Чергові обнови у Палаці спорту, перспективи місцевих баскетбольних команд у першостях та хто він – перший новачок у Поділлі 2021. Вітаємо, це Тріо Тем, не єдине у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Дайджест». Стартуємо! 17 мільйонів гривень на Палац спорту. Саме стільки коштів у 2021-му у міському бюджеті передбачили на будівництво найбільшого у місті спортивного об'єкту. За словами начальника управління молоді та спорту Сергія Ремеза, рух будівельної техніки у Палаці спорту не припинявся. Наразі підрядник вставляє вікна та обшиває стіни основної зали панелями. Після цього зможе взятися за внутрішні роботи. А от обіцяні ще минулоріч гривні на зведення Палацу спорту із державного бюджету так і не надійшли. В управлінні прогнозують, чим довше відбуватиметься будівництво, тим дорожчим буде об'єкт. З державного бюджету, як було анонсовано, в початку 80 мільйонів, потім 60, але, на жаль, коштів з державного бюджету не поступило. Ну, міський бюджет в 2020 році виділив понад 20 мільйонів для того, щоб роботи не зупиняти. І ми в бюджеті 2021 року міська рада затвердила ще 17 мільйонів. Мали розмову з Міністерством молоді і спорту, безпосередньо з помічниками першого заступника міністра, які запевнили нас, що вже підготовлено проєкт порядку надання субвенції з державного бюджету на такі об'єкти і склад комісії. Всі ці документи подані в Кабінет міністрів на затвердження. Ми очікуємо цього документу. Тоді можна буде подати наступну заявку для того, щоб прийняти участь у конкурсі і отримати можливість профінансувати роботи і з державного бюджету в тому числі. Швидкий гол від Костянтина Абзалова поклав початок гри між СК «Сокіл» та «Кардинал Рівне». Команди зустрілися у Хмельницькому в рамках 17-го туру Екстраліги України. Відповідь від гостей не забарилася. На 9-й хвилині м'яч від Максима Мануленка потрапив у дев'ятку. Втім, мирова тривала недовго, зробило справу тріо Данилюк, Гуцуляк та Бондар. Відтак 2-1, і хмельничани знову були попереду. Закріпив відрив, вже оформивши дубль у грі, Костянтин Абзалов. Та вже за мить м'яч із сітки воріт витягали «Соколи». 3-2. Із таким рахунком команди пішли на перерву. Кілька моментів обидва клуби мали вже у другому таймі, втім результативними постріли були лише у другій його частині. Рахунок став 4-2 завдяки Андрію Хамдамову. Зменшив гольовий відрив вже на завершальних секундах гравець «Кардинала Рівне» В'ячеслав Кожем'яка. Ця гра стала четвертою переможною для підопічних Романа Ковальчика. Я задоволений, перш за все, в сьогоднішній грі від відповідальними діями на площадці другої четвірки. Вони в такому складі знову ж таки вперше грали, тому що у нас декілька причин, через які ми не можемо себе сформувати, наіграти. Ну і знову ж таки непогано в передній частині поля і грали перша четвірка. По тактиці, поведінні, все вони правильно зробили, все викинули. Я думаю, закономірно перемогли. Тут, я думаю, нікого, ніяких заперечень не може бути. Наступним суперником СК «Сокіл» стане футзальний клуб з Донеччини, де «Трейдинг» гратимуть хмельничани на виїзді 30 січня. До фінішу регулярного чемпіонату преміум-ліги з футзалу у 4 дивізіонах залишилося 4 тури. У 5-й лізі цими вихідними не лише завершиться груповий етап, але розпочинається етап плей-офф. Тим часом Асоціація міні-футболу футзалу краю підготувала аналітику за підсумками вже зіграних матчів. До прикладу, у 77 іграх дивізіону 1 було забито 583 м'ячі. Відтак, середня результативність склала 7,5 забитих голів за одну зустріч. Найбільше забитих м'ячів в активі хмельницьких делікатесів 69, найменше у ротора. Їх показник – 20 м'ячів. Найбільш коректна команда «Алмаз» має лише 5 попереджень та жодного вилучення. У списку топ-10 бомбардирів найелітнішого дивізіону лідирує гравець «Хелпікса» Богдан Кручик. Жіноча БК «Хмельницька політехніка» готується до чергових ігор. Цього разу у вищій лізі вдома зустрінеться із БК «Кслі Динамо НПУ». Нагадаємо, наразі дівчата в активі мають 2 перемоги та 10 поразок. Схожа ігрова картина і у майбутніх
суперниць. Чоловіча ж команда наступну гру у першій лізі гратиме у Тернополі більш ніж за 2 тижні, а саме 13 та 14 лютого. Дівочій команді так тренер новий, спочатку сезону. Намагаємось більше зробити акцент на дітей, так, на залучення дітей, щоб вони розвивались, росли. Звісно, щоб вони могли краще представити місто Хмельницький у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі цього року. Стосовно хлопців, чемпіонат став сильніший, набагато сильніший. Команди підсилюються більш досвідченими гравцями. Я думаю, що і друге коло, і плей-офф буде дуже цікавий в цьому році, саме у першій лізі в чемпіонаті України. До переліку спарингів ФК Поділля додалося ще 2, крім Полісся, із яким підопічні Віталія Костишина зустрінуться 2 лютого, та вже відомих суперників з Чернівців та Вінниці хмельничани зіграють проти українського любительського клубу з Рівненщини «Одик» та командою «Юність» з Львівщини. Тим часом відбулися зміни у тренерському штабі Поділля. Після завершення контракту залишив клуб коуч воротарів Михайло Федунов. Натомість контракт на 2,5 роки із клубом підписав Олександр Мусієнко. Він обійматиме посаду тренера з фізпідготовки. Крім того, ділитиметься досвідом із воротарями клубу. Від 5 бігунів до понад півсотні у Хмельницькому набувають популярності недільні пробіжки. У 2016-му хмельничанка Сніжана Кріль започаткувала у місті біговий клуб. Саме відтоді пробіжки у неділю стали традицією. Всі працюють, і єдиний вихідний – це неділя, тому що більшість людей працює в суботу. І неділя – це вихідний, який можна приділити час для себе. Насправді, я дуже давно хотіла, щоб саме така велика кількість збиралась людей, однодумців. І це у нас в Хмельницькому дуже довго це тривало, щоб зібрати максимальну кількість людей. Але я думаю, що це не максимум, і ми будемо все далі і далі працювати, щоб зібрати ще більше однодумців. Дівчина є кандидатом в майстри спорту України з легкої атлетики, наразі працює персональним фітнес-тренером. Сніжана розповідає, наразі до забігів долучаються хмельничани різних професій, зустрічаються у парку імені Михайла Чекмана о 9-й годині ранку. Привіт! Всім привіт! Кожен в силу своїх можливостей долає різні дистанції. Це може бути 3 кілометри, 5 кілометрів. Тобто ми стартуємо разом, а кожного фініш окремо. Тобто ми собі прибігли один круг, хтось там побіг додому, прибігли 2 круги, хтось побіг додому. І так собі. А максимально пробігають там, хлопці пробігають 20 кілометрів. Ми пробігаємо 2 кола в парку імені Чекмана і біжимо на Прибузьку, там вона широка, є велике місце, де велика кількість людей може пробігти. Є і студенти, є і працюючі люди, є і спортсмени, які виступають і готуються до певних змагань. Тому саме різноманітні люди приймають участь. За час існування традиції недільних пробіжок містяни вже встигли напрацювати тематичний новорічний забіг. На нього атлети вбираються у святковий одяг, неодмінним атрибутом якого стають біло-червоні шапочки. Не став виключенням і січень 2021-го. Тож маєте нагоду долучитися до активностей і ви. Таким спортивний тиждень був цього разу. Нехай щастить!